Ситуація в північній операційній зоні є контрольованою. З боку Республіки Білорусь продовжується накопичення спільного угруповання сил Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію і готуємо наші сили до адекватного реагування. Безпосередньо зараз загрози з боку союзного угруповання ще немає. Ця робота, яка проводиться у нас, має підвищити стійкість нашої оборони та адекватність нашого реагування на зростання цієї загрози. За планом, у випадку зростання воєнної загрози, в залежності від її кількісно-якісного складу, передбачено або дії самого угруповання, або дії за допомоги додаткових сил і засобів, які нас посилить Генеральний штаб Збройних сил України.